Сьогодні стартувала реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Вона триватиме до 11 квітня включно. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Щоб зареєструватися, треба створити персональний кабінет. На відповідному сайті представники центру освіти зазначають, випускники обов'язково повинні мати реєстраційний номер облікової картки платника податків, паспорт громадянина України. Якщо термін дії документа закінчився, у період дії воєнного стану він залишається чинним. Про порядок реєстрації, про нюанси цьогорічного тестування розпитаємо Олександра Кондратюка, експерта з освітніх питань, засновника всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Отже, новий порядок реєстрації. Будь ласка, поясніть, що саме покращиться у результаті. Фактично, з сьогоднішнього дня починається реєстрація, і вона відбувається повністю онлайн, аби могли зареєструватися будь-хто з окупованих територій і за меж України, наприклад, за кордону, адже там теж облаштовані пункти тестування. Важливо розуміти, що не рекомендується, якщо ви в межах України, реєструватися в перші дні, тому що перші дні всі сайти таким навантаженням можуть зазнати певних недоліків, певних недосконалості. Якщо говорити про закордон, то потрібно реєструватись навпаки в першу чергу, тому що там є обмежені місця для складання, адже екзаменаційні центри там чітко домовлені, які вони будуть. Якщо, наприклад, 200 людей, наприклад, в місті Берлін вже зареєструвалося, то більше може не бути змоги там зареєструватись, тож за кордоном все працює навпаки. Якщо хочете складати там, реєструйтеся, будь ласка, одразу. Що також важливо, реєстрація триває близько місяця, але ще 4 дні після, тобто до 15 аж квітня, можна буде внести зміну, якщо ви вирішите складати в іншому місці. Тобто реєструватися потрібно вже зараз, але можна вносити зміни. 8 травня стане відомо про те, хто коли складатиме іспит, адже іспит складається не за один день, а з 14 травня і аж понад місяць розтягнутий він, адже не можна організувати всім все в один день. Важливо розуміти, що відповідно хтось має змогу отримати там 8 травня інформацію, що 14-го він іде вже складати менше ніж за тиждень. Тому потрібно бути до цього готовим і до середини травня бути готовим уже до складання іспиту повністю. Разом з тим є інформація, ми телефонували в УЦВЄО і точно поточнювали ці речі, що в першу чергу, ймовірно, складатимуть абітурієнти, випускники минулих років. І ті школярі, які є зараз, хто зараз там випускається зі школи, з коледжу і так далі, вони складатимуть іспит десь там орієнтовно з 25-го, краще ось на ці дати цілитися. Зновації цьогорічного іспита технічних, звісно, те, що перший раз за часи НМТ будуть запроваджені металодетектори. Ну і звісно, хочуть обладнати всі кабінети камерами. Причому кажуть, що було би добре, щоб камер було по кілька, адже тоді не буде ніякого списування. Ну а з новацій самого оцінювання, це, звісно, дві основні речі. В першу чергу те, що перший раз за всі часи проведені як ЗНО та НМТ, буде не 3 предмети з 4 брати участь в конкурсному розрахункові, а всі 4. Тобто ваш середній бал при вступі буде рахуватися з усіх 4 дисциплін. І не так, як колись, коли 3 були основні, а 4 була для вас таким собі правом на помилку. Навіть психологічно це було легше, а тепер потрібно розуміти, що якщо у вас немає гідних знань з історії, наприклад, України, ви не зможете вступити добре там, на бюджет, наприклад, на викладача математики. І навпаки, стати, наприклад, кудись гуманітарно, якщо у вас немає знань з математики. І всі ці речі спонукають як математику, так і історію, всі інші дисципліни вивчати на потрібному рівні. Ну і, звісно, найбільша новація – це те, що за останні роки сама система переведення балів зазнала змін. І тепер, якщо говорити про, в чому різниця мультитесту, наприклад, і класичного ЗНО, то можна легко порівняти ЗНО, до прикладу, 2014 року і НМТ минулорічне. В 2014 році за 70% знань, а це базова норма засвоєння, скільки людина опановує більше, зазвичай психіка не дає почутого засвоїти. То ця норма в 70% у 2014 році, за таку норму вам ставили 183 бали, якщо бути точним, а вже зараз ставлять лише 155 балів. Тобто, говорячи про всі складнощі НМТ, те, що цей іспит, який складається за один день, це близько 120 запитань підряд з невеличкою перервою посередині, що сама по собі плавить мізки, але все це ще можна подолати. Найважливіше враховувати те, що за ці самі знання просто отримаєте на 30 балів менше, як така собі певна інфляція, коли за одну гривню колись можна було купити мішок цукру, а тепер не можна купити
нічого. І це стало причиною вже минулого року поганого складання іспиту, і цього року, ймовірно, ситуація повториться. Тож потрібно розуміти, що для якісного складання потрібно мати від 90 бажано відсотків іспитів, враховуючи, що і тест має велику похибку оцінювання, адже є дуже коротким, доводиться жертвувати точністю задля безпеки. Тому потрібно відтепер мати не 2/3 умовно знань, як це було при ЗНО ще там 5-7-10 років тому, а практично ідеальні знання 90% плюс. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от яким чином війна, і це вже третій рік пішов, яким чином він відбивається на якості знань, якості рівня балів на тестах у наших школярів, у наших випускників? Це можна чітко теж простежити. Є певний відсоток, коли людина проходить або не проходить. До війни існувала така межа, і це теж для багатьох абітурієнтів, їхніх батьків невідомо, адже з іспитами, якщо все добре, скласти їх з першого разу, стикається один раз в житті. Існує межа склад-не склад, це коли ви набираєте 100 балів і є допущеними до участі в конкурсу, щоб стати студентом ВНЗ. З приходом ННТ цю межу відмінили, і 100 балів почали давати всім, але натомість ввели іншу межу, яку назвали мінімальний бал подачі документів. Фактично вона сягала в середньому 140 балів, щоб подавати документи, особливо на бюджет, та і на більшість престижних контрактів теж потрібно були такі бали. Тобто це така собі межа дискваліфікації. Наразі ця межа є здвоєною. Ви спочатку боретесь за 100 балів, а потім за 140. Тобто межа подвоєна і відповідно результати теж стали гіршими. Тому якщо говорити про конкретні результати, наприклад, те, що ми називаємо дискваліфікацією від нормального вступу у ВНЗ, то туди, наприклад, до війни з математики потрапило 31% абітурієнтів. Перший рік війни 37%, а вже в цьому році 2/3 країни, 60 з гаком відсотків. Точно так само зросли відсотки із інших дисциплін, наприклад, історію. Не змогли на нормальні бали, мінімально адекватні бали 140, скласти більше 40% абітурієнтів. А на хороші бали склали лише 2,5%. Це 1 з 40. Уявіть собі, 2 дитини на таку середньостатистичну школу могли набрати лише 180. Тому дійсно війна вплинула, але що важливо розуміти, всі все одно вкладають масу зусиль підготовку до іспитів. Мало хто надіється, що це станеться саме собою через навчання в школі. Тому ННТ відображає певне погіршення, але це погіршення в першу чергу, як я казав, зв'язано не з тими складнощами, що складність у ЗНОшну повернули, а часу втричі менше. І не з тим навіть, що це 120 близько того запитань підряд, а з тим, що тепер необхідно набирати не оті 2/3 знання практично ідеальні, а це вже обмеження нашої психіки. Тому в першу чергу погіршення результатів ННТ, хоч війна і вносить свої корективи, люди з цим працюють, люди з цим борються і отримують свої знання. Але їх тепер просто потрібно надзвичайно багато, 90% правильних відповідей проти 2/3, як це було до війни. Тому ННТ відображає рівень знань, але найбільша проблема в тому, що змінилися системи оцінювання іспиту. Пане Олександре, от мене дуже цікавить. Я, звісно, продукт іншої системи освіти, якої вже немає, і Богу дякувати. І деякі речі просто мені не зрозумілі. Ну, це було давно і так далі. Скажіть, будь ласка, от з усією цим усім механістичним, я так би сказав, підходом до складання іспиту, взагалі до оцінювання того, що зараз називається середньою освітою, ми не перетворимося на щось подібне до якоїсь там азійської країни. Це тому, що оце ННТ зараз мені дуже нагадало там китайський Гаокао, наприклад, так, це тест, оцей головний. Такі самі тести є в Японії, в Кореї і так далі. Взагалі по всьому світу, здається. Ми не втрачаємо якості чи якоїсь ліберальності освіти. Ні, насправді мультитест є не таким, що просто оцінює зазубрені факти. Навпаки, саме в останні роки трапилося так, що ви не маєте змоги просто зазубрити кілька якихось фактів і прийти скласти іспит. Наприклад, чому історія є номером 2 по складності складання? Тому що математику всі розуміють, треба розуміти, треба її знати, а історію часто люди думають, потрібно зазубрити. Але що історія, що українська мова, англійська, всі ці дисципліни потребують тотального розуміння. До прикладу, в історії України вже давним-давно не запитують, коли Володимир Великий хрестив Русь. Ось це було дійсно таким би підходом механічним, зазубрив дату і склав. А запитують, коли син чоловіка зображено на портреті, зробив те, чи є найбільш відомий в історії України. Пане Олександре, абсолютно зрозуміло.
Я перепрошую, у нас просто час закінчується. На самому цікавому, як завжди. Я вам дуже дякую за ваш час, я дуже дякую за цю розмову. І ми обов'язково з вами ще поговоримо. Зрештою, невдовзі будемо обговорювати результати тестування по всій країні. Дуже вам дякую, пане Олександре. Це Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «СетСтат». На все добре, побачимося, у мене ще є до вас питання.